Привіт, Україно! Сьогодні таким закадровим голосом я познайомлю вас з такою достатньо важливою темою, яка на 95% стосується одноосібників, тобто людей, які мають у власності земельні паї, неважливо, в принципі, якої ділянки, але обробляють її самі, без оренди, без здачі в оренду і всього іншого. Тобто, ваша земля знаходиться у ваших руках, і ви займаєтесь нею самостійно. Ця біда прийшла з Харківської області. Зі мною зв'язався один з підписників, з яким, власне, і ця біда і сталася, і не тільки з ним, а й з майже усіми односельчанами з його села. Суть в чому? У них в селі майже всі одноосібники. І в цьому році дві агрофірми, назви яких вони теж вперше чують, провернули таку справу. Одна фірма продалася іншій фірмі з договорами на оренду землі, які не були зареєстровані, по словам тих, хто продавався, по причині того, що не вистачило коштів на реєстрацію. Нова фірма чудово зареєструвала без всяких проблем ці договори і перекупила стару агрофірму. Назви, в принципі, не суттєві. Суть в тому, що проблема може стосуватися будь-якої області України, будь-якого району. Про те, що людей продали без їхньої згоди, вони дізналися чисто випадково. Тому що один із жителів захотів сам віддати в оренду землю іншому фермеру. Вони склали договір, дійшло діло до реєстрації, а реєстрант відмовив реєстрації по причині того, що дана земельна ділянка вже має договір оренди землі. І потім з головою ОТГ даного села, даних сіл, так, вони почали копати і вияснилося, що договори є майже на всіх селян, які проживають в цьому селі, в цьому районі. До них виїжджали ICTV, знімали сюжет, достатньо докладний сюжет. Далі з дозволу ICTV я розміщу їхній сюжет в нашій, в другій частині цього ж відео. Посилання на ICTV, на повний випуск я зоставлю в описі і в першому закріпленому коментарі. Там все стане більш ніж зрозуміло, навіть якщо ви не зрозуміли щось з моїх слів. Підсумую тим, що одноосібникам в особливості треба обов'язково бути на поготові до можливих таких дій. Тому що без вашого відома можуть провернути і такі афери з вашою землею. Як то кажуть, ваша пшеничка може бути уже зараз не ваша. Тому рекомендую у реєстрантів дізнатися про ці всі дані, чи, не дай Боже, вас, може, вже в оренду і кинули без вашого відома. Нехай краще, звісно, все буде нормально у нас всіх, але перевірити не завадить. Також закликаю всі YouTube-канали звернути увагу на цю інформацію і донести в любій для вас зручній формі, в будь-якій, інформацію до ваших підписників. Так, як не крути, але підписники у всіх є і спільні, є і різні, є і неоднакові, тому подібне, але одноосібників у всіх вистачає. Тому рекомендую поділитися в своїй вільній формі чи на будь-який ваш смак і погляд, поділитися зі своїми підписниками даною інформацією. Далі, як я і казав, буде сюжет ICTV. На Харківщині у селян відібрали землю. Жертвами шахраїв стала майже сотня людей у кількох населених пунктах Борівського району. Люди не здавали паїв в оренду, а самі обробляли свої ділянки. Як раптом дізналися, їхня земля вже в оренді у фермера, якого вони в очі не бачили. Постраждалі написали звернення до поліції, дали правоохоронцям 10 днів на вирішення питання. Якщо їхні землі не повернуть, виходитимуть на пікети. Пан Юрій на ногах з 4-ї ранку. Нагодувати худобу, подоїти, почистити, а тільки корів із телятами. В нього 10 голів, роботи на цілий день. Мініферма, жартує селянин, тільки зарплату не платять. Харчується з власного господарства, а гроші отримує завдяки землі, яка дісталася від діда. Ми вирощуємо там культури ячмінь, сіємо і
спортсет. Продаємо на корм худобі і за ці гроші ми тут живемо. На початку січня селянин дізнався, розпоряджатися своєю землею більше не може. Його пай тепер в оренді у фермера, якого він ні разу не бачив. І таких, як Юрій, майже сотня. Не тільки в Гороховатці, а й в сусідніх селах у людей відібрали 700 гектарів. Свої паї люди обробляли самотужки. З землі харчувалися, купували на зиму дрова, худобі, сіно. Тепер через дії шахраїв лишилися заробітку. І для більшості селян це був єдиний дохід. Селяни в розпачі. На документах, які вдалося знайти в реєстрі, поруч з їхніми прізвищами, підроблені підписи. Жоден із них, кажуть, не був у нотаріуса і землю нікому не передавав. Більше того, паї восени засіяли озимими і виходить, що влітку їхній урожай збиратимуть чужі люди. Це якась бандитська преступна групіровка. Зо мною ніхто не підписував, хоча б розмову якусь зо мною вели. Там, давай заключимо, давайте. Ніхто нікого нічого не бачив і не знає. Фірма, яка вказана як орендар, фермерське господарство «Агроземля», зареєстрована в Дворічанському районі 2019-го. А її керівник Євген Кубраков мешкає в Полтаві. На телефонний дзвінок відповів чоловік, який представився помічником Кубракова – Олександр Кулібаба. Запевняє, в цій ситуації вони також жертви. Ми купляли фермерське господарство разом з договорами оренди землі. Тільки люди нам розказували, що у них немає коштів на те, щоб провести реєстраційні дії, дешевше трошки продавали. А ми викупили, а потім подали на реєстрацію. Виникла дана ситуація. А фермерське господарство як називалося? Агроземля, воно так і називалося. Ви намагалися з ними зв'язатися? Вони якось пояснюють? Ну, вони ж вони вас... Є вище керівництво, яке... Там зв'язується, шукає. Шукає фермерів і поліція. За зверненнями громадян відкрито кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Про земельну аферу люди поскаржились і в облдержадміністрацію. Там скликали термінову нараду. Міністерство юстиції, безпосередньо Східне міжрегіональне управління юстиції, зараз відпрацює з громадянами звернення до Міністерства юстиції, скаргу, для того, щоб скасувати державну реєстрацію, яка була проведена, ну, як ми вважаємо, з порушеннями. Як тільки реєстрацію скасують, землі повернуться селянам. Далі справа за поліцією. Вони мають розплутати клубок і покарати аферистів, кажуть в ОДА. Селяни ж твердять, якщо упродовж 10 днів справа не зрушить з місця, перекриють трасу, бо за свою землю готові стояти до останнього. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, «Факти ICTV».